Сьогодні Полтавську область вночі атакували 10 дронів камікадзе «Шахід». Вони були направлені з території Гуляйполе Запорізької області, яка тимчасово окупована. Три були знищені повітряними силами Збройних сил України, три територіальної оборони 116-ї бригади Полтавської області і чотири, на жаль, влучили по об'єктам цивільної інфраструктури. На жаль, була пожежа вночі, її і зранку приборкували рятувальники, за що їм дуже вдячні, тому що працювали в тому числі і під час повітряної тривоги, що надало змогу зберегти велику кількість майна. Також хочу подякувати територіальній обороні Збройних сил України Полтавської області за майстерність щодо прикриття об'єктів інфраструктури міста Полтава.